Вітаю всіх шанувальників риболовлі, з вами Павло Зібров і це календар рибалки. Жовтень приходить до нас із досить нестабільними погодними умовами та прохолодним ранком. За таких умов коропові все більше часу перебувають на значних глибинах, а разом із ними глибини міняють і хижі представники водної фауни. Цього тижня ми з вами будемо ловити судака, карася та пласкирку, а зараз докладніше. Погодні умови цього тижня будуть по-осінньому нестабільними та дуже відрізнятимуться в залежності від регіону. Тепліше за все буде на сході та півдні, де температура повітря стабільно триматиметься біля позначки у плюс 20 градусів в день та плюс 10 градусів вночі. На заході та півночі очікується переважно хмарне небо із нетривалими проясненнями та короткочасними зливами у середині та наприкінці тижня. Атмосферний тиск на початку тижня буде підвищеним та повільно опускатиметься з 755 до 748 мм ртутного стовпчику. Переважатиме південно-східний вітер, середня швидкість якого становитиме близько 4 метрів на секунду, у той час як найсильніші пориви сягатимуть 8 метрів на секунду. Виходячи з прогнозів синоптиків, найкращим часом для виходу на риболовлю стануть понеділок, вівторок та субота. Понижені температури змушують карася більше часу проводити на значних глибинах. Пік активності цієї риби спостерігатиметься ближче до опівдня, коли температура повітря наближатиметься до найвищої добової позначки. Найбільше скупчення активної риби та відповідно найбільше вилови спостерігатиметься у головних артеріях країни, які ще довго зберігатимуть достатньо високу температуру. Найкращими ділянками для початку рибальської сесії є тихі й глибокі заплави із складним донним рельєфом. Найбільші результати наразі принесе використання довгих фідерних водилищ із тестом до 120 грамів та вище. Задля достатньо далекого закидання принади знадобляться годівниці вагою від 45 грамів та окреме водилище для доставки принади. У якості принади використовуватимуться насадки тваринного походження, такі як пучок мотиля та рублені храбаки. Ділянку лову варто загодувати заздалегідь дрібнофракційним низькокалорійним складом, основу якого складатимуть панірувальні сухарі та мелена макуха із малою дозою кормового мотиля. Жовтень вважається одним з найкращих місяців для вилову судака, оскільки цей хижак наразі однаково активний як вночі, так і вдень. Його зграє разом із похолоданням стають більш скупченими та на деякий час більш активними. Процес риболовлі буде залежати у першу чергу від результату пошуку судакових маршрутів. Вилов цієї риби проводитиметься за допомогою спінінга тестом у межах від 5 до 32 грамів. Дальності закидання сприятиме якісна катушка та змащення шнура або жилки силіконовим складом. У якості принади використовуватимуться коливні блешні, невеликі звужені воблери, а також твістери та віброхвости розміром близько 7 см. Через складність якісного підсікання судака у якості основи рекомендується використовувати шнури, що підбираються за розривним навантаженням – темно-зеленого або камуфляжного кольору. За умови риболовлі з човна на руслі також варто спробувати балансири яскравого забарвлення. Найкраща активність пласкирки спостерігатиметься у більш-менш теплі дні у часи навіть нетривалого прояснення. Як і інші донні коропові, ця риба більше часу проводитиме на глибоких спокійних ділянках. На відміну від більших представників, вона ще довго зберігатиме активність. Проте її подорожі водоймою зводитимуться до мінімуму. Пласкирка віддаватиме перевагу принадам виключно тваринного походження, таким як опариш, мотиль або червоні храбаки. Ловити її наразі можна за допомогою поплавкового водилища, човна або крутого берегу. У той самий час, за умови пологого берегу, ділянок її активності можна дістатись виключно за допомогою донної снасті. Із похолоданням води вона стає дуже обережною, тож варто віддати перевагу якомога тоншим повідцям та найменшим, проте якісним гачкам. Підведемо підсумки. Пошук риби на початку жовтня ускладнюється перш за все за рахунок нестабільних погодних умов та значного похолодання. Проте, якщо натрапити на живування судака, без гарного вилову ви точно не залишитесь. Коропові у цей час перебувають на спокійних рельєфних ділянках на глибинах не менше 4 метрів. Та непогано реагують на принади переважно тваринного походження. Я бажаю вам добре провести час за улюбленою справою, одягайтесь тепліше і ні хвоста, ні луски.